Ну і після лінійних порівнянь зараз розглянемо трішечки загальні теорії. Як взагалі розв'язувати полінаміальні рівняння за модулом, щоб зосередити нашу увагу на головних проблемах цієї задачі. Значить, нехай у нас f від x, a n в степені n, плюс a n мінус 1 в степені n мінус 1, плюс a 1 x, плюс a 0. Це такий собі поліном з цілими коефіцієнтами. Треба знаходити його корені за модулом n. Тобто розв'язувати n, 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 не буду зістати. Нам потрібно розв'язувати порівняння ось такого виду. Значить, перше, очевидно, спостереження. Якщо наше число m не є простим, воно має розклад у добуток простих чисел, так? Тобто це буде p1 в степені альфа 1, p2 в степені альфа 2, pt в степені альфа t. То замість рівняння f від x порівняно з 0 за модулом n, можна розглядати систему рівнянь. F від x дорівнює 0 за модулом p1 в степені альфа 1, f від x дорівнює 0 за модулом p2 в степені альфа 2, f від x дорівнює 0 за модулом pt в степені альфа 2. Чому? Тому що китайська теорема про остачі каже нам, що цього достатньо. Якщо справедливо це, то повинні бути справедливими усі ці порівняння. Пам'ятаєте, якщо у вас два числа порівняні за модулом n, і a є дільником n, то числа будуть порівняні за модулом a. Так. Тобто з цієї рівності випливає усі ці рівності. Так. А з китайської теореми про остачі кожна система розв'язків ось цієї системи порівнянь дає один рівно один розв'язок для ось цього порівняння. Ну, тому що всі ці модулі взаємно прості попарно і в добутку дають m. Висновок. Замість того, щоб розглядати складені модулі, по-перше, треба навчитися розв'язувати за модулем, який є степеном якогось простого числа. Не? От. А знову таки, якщо у вас є модуль, який є степеном простого числа, то, по-перше, треба розглядати за простим модулом саме, так, за модулом p. Бо якщо справедливість це, то буде воно і справедливо просто за модулом p, як дільником нашого модуля p в степені альфа. Тому далі розглядаємо порівняння f від x дорівнює 0 за модулом p, де p є просте число. От. Що тепер можна сказати? Ну, будемо казати, що два порівняння є еквівалентними, якщо в них множини розв'язків співпадають. Тобто ось f від x дорівнює 0 за модулом p, там g від x дорівнює 0 за модулом p еквівалентні. Що це нам каже? Що якщо у вас є два еквівалентні рівняння, то замість одного можна розв'язувати інше. Ну, очевидно, так? Ну, тоді ось вам лемма. Для довільного поліному з цілими коефіцієнтами h. Ну, і відповідно довільного f. Порівняння f від x дорівнює 0 за модулом p. І f від x мінус x в степені p мінус x на h від x дорівнює 0 за модулом p. Вони є еквівалентними.
Чи є це для вас очевидно? Бачу, що не є. Ну, дивіться. Якщо сюди підставити замість X довільний лишок за модулем P, за малою теоремою Ферма ці два числа будуть співпадати. Відповідно, для довільного значення, яке підставляється замість X, оцей вираз дорівнює нулю за модулом P. І залишається лише X дорівнює нулю за модулом P і все. Так? Тобто з точки зору поліномів, так, як виразів від невідомої X, а X це у нас формальна змінна, вона не є число. Це два різних полінома. Але якщо починати замість ікса підставляти конкретні лишки, то ось це зникає просто. Тому нам не важливо, яке h. H може бути довільним. Ось. Відповідно наслідок. У вас f від x дорівнює нулю за модулом k. І f від x поділене на x степені p мінус x дорівнює нулю за модулом p. Ось це дві системи, ну, два еквівалентних рівня. Ну, дивіться, ви ж можете тут віднімати довільний вираз виду x в степені p мінус x на щось помножене, так? Ну, берете, ділите f від x на x в степені p мінус x з остачею, так? Частку запихуєте сюди, а f, господі, поділене, ці українські терміни. Ну, взагалі кажучи, це буде остача відділення f від x на x ступені p мінус x. Так? От. І відповідно, не треба розглядати довільні поліноми. Треба розглядати лише поліноми, степені яких не перевищує число p. Не? Тому що якщо степінь вашого поліному більше за p, ну, можна звести дане порівняння до іншого порівняння, степінь якого буде менше за p. І все. От. На практиці це зазвичай робиться ось так. То є у вас x в степені s якогось, от, замінюєте його на x в степені s мінус x в степені p мінус x, а тут щось довільне. Ну, от, довільне. Якщо я не помиляюсь, треба взяти щось на кшталт s мінус p. Ось. Відповідно, коли розкрити дужечки, у вас x в степені s скорочується. Так? І залишається лише x в степені s мінус p мінус 1. От. Якщо ця степінь більша за p мінус 1, ми продовжуємо цю процедуру. І одержимо x в степені s за модулом p мінус 1. Тобто кожну степінь можна просто замінити на її остачу за модулом p мінус 1, і порівняння буде еквівалентним вихідним. На? От. Тому надалі ми зосереджуємось на полінома за простим модулом p, степінь цих полінових не перевищує p. Так, що далі треба розповісти? Ого. Так, давайте ми тут дужку підемо. Ну тут в мене ціла теорема. Так, а коли ми взяли H, там просто f от x або дадим на x по мінусі. Те саме ми взяли H? Ну, ти по сусі. Ось тут чи ось тут? Ніже. Ось тут? Ні. Ну, H взагалі просто f от x модуль. Ні, H довільне. Тобто тут може бути довільне H. Зокрема, в якості H можна взяти частку відділення f від x на x степені p мінус x. І тоді ця різниця це буде остаче відділення. Але можна обрати інше H. Ну, тобто це не обов'язково. Ну, вже зафіксовано, що H довільне. Яке тобі зручно, таке і обирай. Нам? Ні, ну, в цьому взяли f от x за модуль. Ні, це в цьому випадку. Ні, це мене виглядало. Тобто, це я спросила. Мені просто було цікаво, яку взяли.
А, ну я вже казав. Ну це частка відділення f x на статистику. Да? Добре. Так. Теорема, ну це не ще інше, як основна теорема алгебри. Для кільця лишки запусти воду. Так все хорошо починало. А я попереджав. Ви ще не бачили, що далі. От. Я виправляю до положення. Як формулюється основна теорема алгебри взагалі? Пам'ятаєте? Кожен корінь. Ні, ти кажеш, що це теорема Безу, а ти кажеш, недостатньо конкретно. Треба попередати практику колоку. У кожного на чотирній степені якої-то там n більше єдиниці существує, ну, хоча б один корінь. У кожного полінома із дійсними коефіцієнтами існує щонайменше один корінь у полі комплексних чисел. У нас послідньова. Або не більше одного корня. Ні. В якості альтернативного формулювача у полінома із дійсними коефіцієнтами існує рівно m коренів у полі дійсних чисел з урахуванням зрадності. А, у полі комплексних чисел, так. Або не більше n коренів у полі дійсних чисел. Там це важливо, що ви не довільні поліноми розглядаєте, а це поліноми з дійсними коефіцієнтами. І розв'язки шукаєте не будь-які, а саме дійсні числа або комплексні числа. Це важливо. Тому і тут є ось таке уточнення, тому що зараз буде формулювання зовсім інше. Так от, нехай вас... Можна я буду ось так писати? Так, да, можна. Ми з цим знайомі вже. Ну, тобто, нехай f від x є полінолом над полом з p, так? Тобто, всі коефіцієнти лишки ми за модулом p, ну, для нас це цільне число, так? А, що я писати не можна? Полінолом з цілими коефіцієнтами, все, так, без жодних додаткових уточнень. От, степінь цього полінолома дорівнює n, і це n строго менше за p. Ну, тому що ми можемо таке розглядати, так? Тоді, значить, якщо старший коефіцієнт цього полінома не поділяється на p, то порівняння f від x дорівнює 0 за модулом p має не більше, ніж n розв'язки. Формулювання схоже на те, що у вас було в лінійній алгебрі, але інше, так? Є ось ці дві додаткові умови, яких там не було. Там була умова, що старший коефіцієнт не повинен дорівнювати нулю, так? Тут вона замінюється альтернативною умовою. Так? Як ми будемо це доводити? За індукцією і теоремою Безу. Ну, якось це. Індукцію будемо проводити за степенем цього поліному. Так. Значить, випадок перший. Якщо у вас поліноми першого степеню. Ну, для полінолів нульового степеня там очевидно, що розв'язків немає, тому можна не розглядати. Очевидно, що у полінолів нульового степеня розв'язків немає. Ну, там вже є... Ну, старший коефіцієнт повинен дорівнювати нулю за модулом p, а він не поділяється на p. Все. Тому це не цікавий випадок, ми його не розглядаємо. Розглядаємо випадок, коли у вас полінол першого степеня. І у вас тоді порівняння виглядає a1x плюс a0 дорівнює нулю за модулом p, причому a1 на p не поділяється. Та це ж лінійне порівняння.
І в лінійному порівнянні А1 і модуль взаємно прості. Тому що П проста. І якщо вони не взаємно прості, то А1 повинен поділятися на П. Досі до першого случаю, не? Так, в перший випадок це порівняння має рівно один розв'язок, і степень його один. Та-дам! Тобто з того, що найбільше спільний дільник А1 і П дорівнює одиниці, випливає, що тут рівно один розв'язок. Ме? Добре. Так. Крок індукції. Ми припускаємо, що твердження вірне для усіх поліномів, степень яких не перевищує n-1. Якийсь поліном степені m. Ну, ми його позначили f від x. От ваш f від x. Якщо f від x не має розв'язків, то все добре, твердження теореми виконує. Так, дуже. Ми розглядаємо f від x дорівнює 0, за модулем p. Так. І так, все тут. А, так. Тобто нема розв'язків, це нуль розв'язків, це, звісно, нас задоволює. А якщо розв'язок є, ну якийсь один розв'язок є, так? То за теоремою Безу ми можемо поділити наш поліном. Так. На x мінус x0. Тут буде якийсь інший поліном. І буде остача, яка дорівнює f від x0. Так? І тоді за модулем p це f від x0 дорівнює 0, тому що x0 це розв'язок. Так? І залишається лише ось це. Згодні? А що можна сказати про g від x? Ну, знов таки, якщо ви пам'ятаєте, як працює схема Горднера для полінових, тобто ми знаємо, що g від x – це поліном з цілими коефіцієнтами. Степінь цього поліному дорівнює n-1, тому що воно на одиницю понижує. Так? І чому дорівнює старший коефіцієнт g від x? Ну, він дорівнює... А, я тут не виписав, так? Точнісінько an він дорівнює. Тобто він дорівнює старшому коефіцієнту f. Чому? Тому що як одержати тут x в степені n? Треба взяти тут x, а тут x в степені n-1, так? Але тут одиничка. Тому коефіцієнт з'явиться лише з g. Так? Тому тут коефіцієнт при x в степені n-1 уже дорівнює an, власне. І це an не поділяється на p. Тому для поліному g виконуються умови теореми, і тому за припущенням індукції ми можемо сказати, що g від x має не більш ніж n-1 коренів за модулем p. Докидимо до нього цей наш x0, який ми знайшли. І бачимо, що f від x має не більш ніж n коренів за модулем p. Та-дам! Тобто з цього випливає, що g від x дорівнює 0 за модулем p має не більш ніж n-1 розв'язок. І разом з нашим розв'язком x0, який ми тут припустили, що він існує, f від x буде мати не більш ніж n коренів за модулем p. От.
довели. До речі, доведення основної теореми алгебри, ну, не справжнє, те, що зазвичай називають основною теоремою алгебри, ну, я його у дві дошки не вміщу. Тобто воно там складне. Ну. А нам його теж не давали. А? Ну так, ну, там це окрема лекція, треба, от, з усіма нюансами. От, там знов таки, якщо припустити, що цей корінь існує, так, то якщо це довести, то далі всі наслідки вони виводяться в один рядочок. Так? Що там коренів не більш ніж n, або у комплексних числах рівно n. Що в комплексній площині, там, якщо x 0 корінь, то розв'язаний до нього також корінь. У нас там виводиться, ну, дуже легко. Нам треба довести, що цей корінь існує. От. І оце складно. От. Тут, бачите, ну, трохи простіше, тому що ми собі спростили ситуацію з тієї умови. Так? Тобто, якщо у вас немає коренів, ця умова автоматично виконується. Тому нам не потрібно доводити, що ці корені існують. От. Ну, а тут і розв'язок суттєво простіше. Розв'язок. Давайте, не стало суттєво простіше. Да? От. Одним з головних наслідків з основної теореми є наступна теорема. Мабуть, не будемо як теорему, будемо як наслідок формулювати. Значить, в умовах теореми, тобто якщо у вас є поліном з цілими коефіцієнтами, степені не більше за p, от. Якщо порівняння f від x дорівнює 0 за модулом p має більше, ніж n розв'язків, то це означає, що усі коефіцієнти нашого поліному поділяються на p. Ну, тобто, фактично, за модулом p вони є нулями, і це рівняння – це просто потужність 0 дорівнює 0. Давайте. Ну, от у вас є an x степені n плюс an мінус 1 x степені n мінус 1 плюс a1 x плюс a0 – це 0 за модулом p. Сьогодні я не хочу, дуже не буду, так? Оскільки це порівняння має більше, ніж n розв'язків, то теорема не виконується, так? Виконується обернене до теореми твердження. І ми з цього маємо, що у вас старший коефіцієнт повинен ділитись на p. Бо якщо він не ділиться на p, то у вас не може бути стільки розв'язків. Ну, тому розкладуємо, що стимує. Відповідно, якщо воно ділиться на p, ну це 0 за модулом p, і від цього порівняння можна перейти до порівняння an-1, xn-1, плюс a1x плюс a0 дорівнює 0 за модулом p. Але ж всі розв'язки цього рівняння будуть розв'язками цього рівняння. Тут степінь менша, а розв'язків стільки ж. Тобто їх більше за степінь. Відповідно, знову за теоремою старший коефіцієнт повинен ділитись на p. Відповідно, це 0 за модулом p. І отак от робимо-робимо доти, доки не доходимо до останнього порівняння, що вас а0 повинно дорівнювати 0 за модулом p. От. Ну тут вже без всякої теореми зрозуміло, що а0 на p поділяється. Да? От. І от ось цим наслідком, тобто навіть не самою основною теоремою користується на практиці, але цим наслідком. Тобто, якщо щось треба довести, чи там щось поділяється на просте число. Ну, запихується це в полінам, степень якого ну, мала, а розв'язків велика кількість. От. І тоді виходить, що всі коефіцієнти такого полінома будуть поділятися на p. Зокрема, те, що нам потрібно. Зараз я це вам продемонструю на дуже відомому насправді факті. Теорема Вільсона. Щось бачите? Так. Значить, теорема Вільсона формулюється таким чином. У вас
число n просте, тоді та тільки тоді, коли n мінус 1 факторіал плюс 1, давайте так, поділяється на n. Значить, ну, знов таки, оскільки це критерії, то розв'язуватись, ну, тут насправді два твердження, які потрібно розв'язувати. От. Ну, і почнемо з прямого. Так? Тобто, нехай B це просто число. І треба довести, що P мінус 1 факторіал, ну, фактично, в наших термінах, що це мінус одиниця за модулом P. Це треба довести. Значить, що ми робимо? Розглядаємо такий дуже специфічний полінов. Значить, f від x це буде x мінус 1, x мінус 2, x мінус 3, x мінус p мінус 1. Бачите, який? Да? І від цього всього віднімаємо x в степені p мінус 1, мінус 1. Що можна сказати про цей полінома? Ну, по-перше, якого він степень? Ну, там, виходить, p мінус 2. P мінус p? Ні. P мінус 2. Дивіться, скільки тут множник? P мінус 1, але там сократиться 1, не? Так, значить, тут P мінус 1 множник. Так, відповідно, коли розкрити дужечки, тут буде старша степень x в степені P мінус 1. Так? Але ми її віднімаємо. Тобто тут всі х з одиничками, коефіцієнт буде також одиничка, коли ви все розкриєте. І х в степені p-1 скорочується. Залишається х в степені p-2, найстаршим коефіцієнтом. Найстаршим степенем. Тобто маємо, що це полінов степені p-2. Добре, а що можна сказати про його корені? Чи буде одиниця його корені? Тут вона дає 0, тут вона дає 0. Добре, чи буде двійка його корені? Значить, за малою теоремою Ферма, якщо x не дорівнює 0, то тут завжди буде 0. Так? Але якщо x не дорівнює 0, то і тут буде 0, тому що ви от взяли і просто відняли x від усіх чисел, які є за модулом P, окрім 0. От. Відповідно, 1, 2, 3, p мінус 1 – це корені за модулом p нашого полінома. І що ми маємо? Що полінома степеня p мінус 2, а корені в нього p мінус 1. І це трохи більше за p мінус 2. Чекаємо. Почому у нас скобка в степені p мінус 1, мінус 1? Мала теорема Ферма. Пам'ятаєш малу теорему? Ні. Ага, я тут вже... Ну, добре. Ви не розсилаєтеся, хоча ми її не знаємо. Розказуємо. Класичне формулювання малої теореми Ферма. Так? Для довільного числа А виконується таке порівняння. Так? Згодно? От. Якщо а не дорівнює 0, ну, тобто не поділяється на p, можна скоротити. Відповідно, маємо, що а в степені p мінус 1, вибачте, це одиниця за модулом p. Тобто, якщо взяти а в степені p мінус 1 для числа а, яке не поділяється на p, відняти одиницю, то результат буде завжди поділятися на p. Нулем за модулом, так? Тому ця конструкція в точках 1, 2, 3, p мінус 1 завжди буде дорівнювати 0 за модулом p. А ця конструкція також буде, бо це 1 мінус 1, чи 2 мінус 2, чи 3 мінус 3. Тобто завжди буде дужечка, яка дорівнює 0. Да? От. Тому що ми маємо, що в нас степінь p мінус 2, корені в p мінус 1, тому усі коефіцієнти цього полінома повинні поділятись на p. От. За наслідком з основної теореми. От. А який буде вільний член нашого полінома? P
Ну, один з коефіцієнтів. Розглянемо, так. Це мінус один факторіал. Мінус... Ні, плюс один, плюс один. Плюс один. Так. Ще, по-перше, бачите, що воно все з мінусами. Так? Тобто ви їх, коли будете перемножувати, там ще мінуси є. Але оскільки п просте число... Не знаю. Більше трьох. Для p дорівнює 2 твердження, очевидно, перевіряється безпосередньою перевіркою, так? От. Ми розглядаємо лише p, які непарні, так? У вас p мінус 1 парне число, відповідно, тут будуть парні кількість мінусів. І при перемноженні вони дають плюс, так? От. Тобто у вас тут буде p мінус 1 факторіал, а тут буде щось на кшталт мінус 1 степені p мінус 1, яке дорівнює одиницю. Так? І тут мінус мінус 1, відповідно плюс 1. І оця вся байда, за наслідком застійної теореми, повинна поділятися на p. Бачите? Можна ще раз останню строчку картину получення? Ну, береш, ти розкриваєш дужки. Uh-huh. Тобі потрібен коефіцієнт без оксів. Uh-huh. Ну, це буде мінус 1, на мінус 2, на мінус 3, на мінус 2, мінус 1. Так? Yeah. От. Тобто буде ось це. Uh-huh. Але p мінус 1 парне число. Uh-huh. Так? Мінус 1 степені парне число – це одиниця. Uh-huh. Тому цього насправді нема. Залишається p мінус 1 факторіал. Uh-huh. А тут буде мінус мінус 1. Uh-huh. Воно також без оксів, воно входить у вибірний штамп. Ну, відповідно, за наслідком застійної теореми, цей коефіцієнт, як і всі інші коефіцієнти, повинен поділятися на так. Так. Ну, давайте допишемо. Ну, там дійсно очевидно, так? P мінус 1 дорівнює одиниці. Одиниця факторіал плюс одиниця – це 2, я забуду вам 2, це 0. Ну, тут все. Так. Ня? От такі конструкції дуже полюбляються, насправді, от, в аналітичній теорії чисел. Ну, поліном, який, власне, описує всю мультиплікативну групу за модулем P. От. І там звідси, ну, якщо ви розглядаєте на Вінничне, а на якісь інші коефіцієнти, тут можна понавиводити усіляких співвідношень. Здається, Гаус так і зробив. В нього є теорема, яка узагальнює теорему Вільсона. От. Можете самі побавитися. Ну, взяти коефіцієнт плюс степені 1, наприклад, як він виглядає. А там щось на кшталт гармонічного числа вилізе. Там буде p мінус 1 факторіал, помножити на 1 плюс 1 друге, плюс 1 третє, плюс 1 четверте і так далі. От. Побавтеся. А ми поки що доведемо теорему Вільсона в інший бік. Так. Інший бік. Нехай n дорівнює a на b, так, де у вас a не тривіальна одиниця. Нехай n складене число. Тоді що ми маємо? Ну, оскільки a менше за n, то вона входить у n мінус 1 факторіал. Так? Маємо, що n мінус 1 факторіал повинен поділятись на a. Але тоді n мінус 1 факторіал плюс 1 як сусіднє число, не може поділятись на а, тому що два сусідніх числа взаємно прості. Одна з найпростіших лем, яку ми доводили ще два місяці тому. Тобто звідси маємо, що n мінус 1 факторіал плюс 1 не може поділятись на а. Але якщо він на а не може поділятись, то він і на n не може поділятись. Тому що якщо він поділяється на n, то і на а, як дільник n, він також повинен поділятися. Ну, власне, це завершує доведення теорему. От, теорема Вільсона – це такий приклад дуже красивого і дуже, як безполезного українського. Ну, непрактичного результату, так скажімо, так? Тобто, з одного боку, це дуже чіткий критерій, як відрізнити просте число від непростого. І, ну, у тій же криптології це, ну, важлива задача. От. Але, ну, обчислення n-1 факторіал,
коли у вас n це якесь простеньке число довжини 1024 біття, то ну його нафіг. От. Ну, тобто вона є, вона красива, вона іноді допомагає. Там в якихось олімпіадних задачах там, періодично виникає призрак теореми Вільсона. От. А з практичної точки зору, ну, як насправді багато речей теорії чисел, воно дуже красиво, щоб його созерцати. Безполезне – це дарма, а безполезне. Так. Некорисні. Дармовий. Useless. Добре. Якщо питань нема, тоді робимо паузу.